У Києві реабілітувати ветеранів АТО допомагають собаки. Каністерапія допомагає колишнім бійцям відновити емоційну рівновагу та позбавитися психологічних проблем, отриманих на війні. Як саме собаки допомагають ветеранам, бачила наша кореспондент Магда Кривов'яз. 2 роки служби у найгарячіших точках Луганської області. Потім осколкове поранення, контузія, госпіталь. Востаннє у АТО Юрій був 1,5 року тому. Приїжджають всі, але не всі повертаються. Повернутися психологічно Юрію допоміг ось цей кучерявий друг. Тьом. Звати її Ніка, і вона каністерапевт. З ними до магазину і по каву, і на тренування. Її завдання – допомогти у психологічній реабілітації ветеранам АТО. А виховати такого друга для героя – завдання кінолога-волонтера. Це собаки, які повинні бути дуже добрі. Очень ласковые. Если вдруг какие-то воспоминания, в которые он возвращается к войне, собака умеет, способна не дать этому человеку вернуться в то состояние. Я ложусь спать, если у меня там какие-то воспоминания, даже если это плохой сон, кошмарный, собака это чувствует, она подходит и отвлекает внимание, то есть начинает облизывать, может лапой ударить по груди. Волонтери та друзі героїв займаються з бійцями як індивідуально, так і у групі. І якщо на сеанс терапії військовий приходить напружений та замкнутий, то вже за 5 хвилин змінюється на очах. Деякі спочатку зовсім на нас не звертають уваги, а коли проходить якийсь час, тоді чоловіки зовсім інші становляться. Вони відкриваються, вони сміються, посміхаються. І саме тоді психологу легше з ним працювати. Виховують волонтери таких терапевтів і для конкретних героїв. Процес займає майже півроку, адже у кожного військового свої потреби. Їй не важливо, во що чоловік одет, як він себе почуває, як він виглядить. Есть ли у него руки, шрамы для человека, вернувшегося с войны, просто незаменимо. Вот. И многие собаки могут помогать физически, то есть приносить вещи, выключить свет. Допустим, я мыслями где-то вылетел, воспоминания или вот в стрессе. Собака это чувствует. Отходит и смотрит мне в глаза. То есть это моментально выводит из состояния. Ніку готують спеціально для Юрія. Віддавати собаку Марині зовсім не шкода. Тим паче, що з бійцем вони вже майже стали родиною. Несі, папі. Наразі Юрій повністю реабілітувався і тепер допомагає це зробити іншим. З Мариною вони тепер працюють у парі. Вона виховує 4-лапих терапевтів, а він налагоджує зв'язок з військовими. Адже ветеранам простіше відкритися людині, котра пережила схожі випробування і змогла їх здолати. Магда Кривов'яз, Володимир Самченко, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер.